Друзі, сьогодні міжнародний день чаю. Ми сьогодні вам вже розповіли все про нього, а тепер давайте перейдемо до іншої справи, яка також робить наше життя трохи здоровішим. Мова буде йти про спорт, а саме про дитячий футбол. Так, сьогодні до нас завітали гості, директор Запорізької школи футболу «Металург» Запороженко Дмитро Ігорович. Доброго ранку. Головний тренер команди «Металург» U17 Богатир Іван Олександрович. Доброго ранку. Ну, по-перше, хочу привітати вам з тим, про що ми будемо зараз розмовляти. А по-друге, давайте розповімо безпосередньо про те, як школа «Металург» стала все ж таки другою футбольною школою в Україні. Да, это так, экспертная оценка футбольных людей. В это вошло и спортивные результаты наши, и наше социальное развитие школы, и, конечно же, проведение финала, который проходил летом у нас в городе Запорожье. Такой финал впервые в истории нашего города. І його признали одним із самих лучших. А фінал чого? Змагання? Фінал, да, по возрасту U16, це якраз тренер Іван Олександрович. І ми стали віце-чемпіонами України. І провели дуже хорошо фінал. Іван Олександрович, як я зрозумів, що ми стали другими і у тих змаганнях, і коли нагороджували. Да. Хто був перший? Наверно, всі знають, що перший «Динамо». На даний момент, так. Да. Я не знаю. Це було дуже гарно. На даний момент. Ми тільки можемо говорити на даний момент. Ми ж не знаємо, що буде через півгода, в следующем. А я вам скажу, ми знаємо. Ми віримо в команду і ми сподіваємося, що наступного року «Металург» займе всі перші місця, просто де тільки можна. Скажіть, як за один рік, бо у 2016 році майже нічого не було, вам вдалося досягти такого результату і стати другою командою U16 в Україні? Да, ну ви ж розумієте, що эти результаты благодаря только тому, что мы были все вместе. Мы с командой, со своими ребятами, с родителями на футбольном поле вместе. А руководители со своей стороны старались сделать все условия для подготовки, чтобы мы выступили как можно лучше. И чтобы эта ситуация, которая была на тот момент, она ни в коем случае не повлияла на наши нашу подготовку, спортивний. Скажіть з приводу вашої команди, адже я знаю, що всі хлопці талановиті. Чи є хлопці, яких вже хочуть забрати там до «Динамо» чи до «Шахтаря» куди щось? Ну, ви знаєте, талант і перспективний – це найстрашніше слово в спорті, тому що дуже багато таких талантливих ребят пропадає. Тому є інтерес, звісно, але зі своєї сторони, зі сторони наших школи, руководителям, мы стараемся делать все, чтобы они хотя бы до выпуска не остались у нас в Запорожье. Что там будет дальше, мы не знаем. Так, Дмитрий Ігорович, скажіть, будь ласка, питаннячко таке для вас. Яка стратегія на 2018 рік у школи «Металург»? Які цілі, можливо, вже поставили собі на новий футбольний сезон? Що взагалі очікувати від школи «Металург»? Да, смотрите, на этот год, который близится уже начало, мы впервые планируем поучаствовать в зимнем кубке чемпионата Украины ДЮФЛ по возрасту U19, где будет представлен как раз, опять же, возраст Ивана Александровича, это U17, который будет скомпонован с ребятами 2000 года, это те, которые ребята выступают за МФК «Металлург», наш муниципальный клуб, которые, ну, по разным причинам, к примеру, не могут сейчас составить достойную конкуренцию. И, естественно, мы понимаем, что вот этот переход в футболе от юношеского футбола ко взрослому, он проблематичен, для этого нужна команда U19. И уже сейчас мы с городской властью думаем о создании команды U19. Тобто розвиток іде. Дмитро, ви були на церемонії нагородження безпосередньо тих шкіл, які є найкращими в Україні, на НСК Олімпійському, де були всі представники, я так розумію, і Федерація футболу України була. Я навіть світлину бачив, так? Які емоції там було? Скажу вам, це незабуваємо емоції, і сподіваюся на те, що в наступному році ми также, да, также сумеем туда пробиться, и хотелось бы, чтобы наше представительство было более внушительным, не только как бы я представлял школу, но и, к примеру, и тренера, и еще кто-нибудь, потому что это самая серьезная церемония в нашей стране, это как футбольный Оскар, и действительно там были все первые люди,
футбольної нашої країни. І от ми бачимо Іван Олександрович. Так, ми знаємо, ми просто бачимо, що Іван Олександрович недавно був на іншій церемонії, на іншій номінації. Оце от вона, так? Дитячо-юнацької футбольної ліги України у Києві, і ви були номіновані на найкращого тренера, так? Не помиляюсь? Дитячого. Ну, дитячого. На даний момент. Дитячої ліги, так. Які плани взагалі на майбутнє у вашої команди U17, яку ви зараз тренуєте? Ну, я хочу вам сказати, що, мабуть, кожен з тренерів, який був номінований на це звання, мабуть, достойний, тому що дитячий тренер – це взагалі унікальне. Навіть це не професія, це, мабуть, діагноз, в хорошому сенсі слова, да. І всі достойні, і ті тренера, которые у нас работают, ну, вы же сами понимаете, дети – это самое лучшее вложение инвестиций. Правда, оно не все, все хотят сразу и быстро дивидендов, но оно не получается. Да. Потому что каждый со своим характером. Ну, если бы только с характером, да, да. Так что, на что касается U17, ну, Дмитрий Игоревич правильно сказал, что самая большая проблема и в футболе, особенно в детском, это переход из детского футбола в взрослом. Потому что очень много талантливых детей теряется именно в этот промежуток. И для того, чтобы как можно больше сохранить детей, вы же понимаете, мы не можем себе позволить, как «Шахтер», как «Динамо Киев», там у них, ну, детей очень много, и перспективных, и талантливых, поэтому со всей Украины. Мы, у нас же каждый ребенок – это на вес золота, у нас в основном все местные ребята, поэтому для нас задача как можно больше сохранить доморощенных. Ви маєте на увазі, що немає можливості зацікавити їх залишитися, якщо дуже талановитий, то їх будуть забирати? Ні, ви ж розумієте, якщо захочуть команди такі, як «Динамо», як «Шахтер», забрати дитину, тим більше в дитячому віці, то, по більшому рахунку, тяжело дуже його утримати. Наша основна задача – зробити умови після випуску для того, щоб вони хоча б ще годик-півтора обились в своєму віці, грали зі своїми сверстниками. Потому что таких, как Степаненко, это единицы. Тарас Степаненко, который мог в 17 лет уже играть со взрослыми. Было так. Да, да, да. Но это еще раз говорю, единицы. В основном же ребятам надо кому год, кому полтора, кому два. Немножко еще терпения и это такое... Ну, взрастіть. Зачекати трохи. Всьому своє время. Ми зробимо невеличку перерву, обов'язково ще поговоримо про інше, адже U17 та U16 – це не єдині представники. І давайте поговоримо про них, але зробимо невеличку перерву на гороскоп, після якої повертаємося до цієї студії і будемо розказувати вам про нашу ДЮСШ «Металург». Отже, друзі, нагадую вам, що ми сьогодні розмовляємо про дитячий футбол, а саме про ДЮСШ «Металург» нашого міста Запорізького. U17, U16 розібралися, адже у нас є ще дитячі команди U11, U12. Де вони приймають участь, що вигравали, які перспективи? Да, всі команди, крім возрастів ДЮФЛ України, приймали участь в різних всеукраїнських соревнованиях. Так, команда U13, тренер Локов, заняла первое место в городе Сумы. Команда U12, тренер Виктор Головатенко, заняла третье место в городе Днепр. Команда U11, тренер Юрий Маркин, заняла четвертое место в городе Николаев. И одним из последних, вот буквально на прошлой неделе закончился турнир в городе Мариуполь. Мы играли в финале с командой «Шахтер». И команда под руководством Тропина Вячеслава Владимировича победила 1-0. И мы заняли первое место. Это какая команда? U11. То есть 11-летний хлопчик? U10. Ага, U10. Наймолодший. Наймолодший, да. Тобто залишилося 8 років чекати. Десь да. И скажу, был на финале. У нас действительно в городе Запорожье, у наших запорожских детей, футболистов, есть вот этот дух победителя, который, наверное, передается как-то генетически, заложен нашими ветеранами. Жага до перемоги. Да. Так, і ще хочеться спитати, от рік тому ми не знали не про U16, не про U17, взагалі дитячо-юнацька школа «Металург» була в занедбаному стані. Пройшов рік, ми бачимо результат на лице, друге місце, найкраща команда U17, тренер був нагороджений, ви були нагороджені. Завдяки кому, як, фінансування, звідки, спонсори, хто вам допомагав?
помогает. Да, в 2016 году школа была уже на грани исчезновения. Комбинат «Запорожсталь» сумел подключиться к этому вопросу, помог сохранить на том этапе. Потом уже приняли такую совместную программу с городской властью. И благодаря всему этому мы сегодня имеем такой действительно серьезный результат. И это говорит о том, что если все вместе скооперируемся вокруг одной цели, помогать развиваться нашим детям, а дети — это наше будущее, то можно действительно добиться серьезных результатов. Знаешь, що мені хочеться? Мені хочеться, аби от наші телеглядачі знали конкретику, де, куди, як можна привести свою дитину, з якого віку можна займатися, приходити туди. І де саме знаходиться школа, куди приводити дітей? Все телефоны есть на сайте нашем. Также дети могут любого возраста прийти попробовать. У нас помимо того, что есть централизованно, это на 12 апреля мы занимаемся. Также благодаря городской программе спортивное сооружение, которое строится в каждом районе. Я думаю, вы слышали уже. На Шевченковском микрорайоне. Да, да. Открываются новые филиалы. Таким образом, у нас уже есть 7 филиалов. И еще будет развиваться. Если, допустим, буквально недавно у нас занималось 450 детей, то сегодня с филиалами более 1200. Да, то есть каждый ребенок имеет возможность прийти, попробовать свои силы и бесплатно заниматься. З якого віку можно розпочати? С 5 лет. 5 рочків вже можна відводити, да. І Ю-10 вже буде непогано. Уже, тобто да, навіть, да. До шкільного... Які, Іван Олександрович, які у вас плани на майбутнє? Наступний чемпіонат Ю-17 вже, то було Ю-16, вже подорослішали хлопці. Перше місце буде? Ну, знаєте, я можу пообіщати, єдине, ви ж розумієте, прогнози в спорті – це діло, да, не це. Єдине, що можу пообіщати, що моя команда Ю-17 буде виходити на кожну ігру, віддавати всі свої сили для того, щоб добитися максимального результату. Це я можу обіщати. Ми вам бажаємо, аби так і було, і нехай наш футбол, взагалі наш спорт в нашому місті буде процвітати. Дякую вам за те, що завітали до нас цього ранку. Гарного вам дня і з наступаючим Новим роком вас. Спасибо вас також. Друзі, у нас попереду наша рубрика «Кіноманія», яка розкаже, що такого цікавого ви зможете подивитися найближчим часом або ж знайти якийсь цікавий фільм. Отож, давайте її подивимося.